18.30 у Києві. Час новин від інформаційних команд ICTV та СТБ. Добрий вечір і про головне на цю мить. Двоє людей загинуло під час масованої ракетної атаки ворога по Хмельницькій області. Тіла чоловіків знайшли під завалами одного із підприємств критичної інфраструктури. За понад 2 години повітряної тривоги на Хмельниччині пролунало 6 вибухів. Працювали сили ППО, але уламки збитих ракет завдали збитків. Вибиті вікна у навчальному закладі, у кількох квартирах та зруйновано склад мінеральних вод. Росіяни продовжують тероризувати Хмельниччину. Сьогодні силам ППО вдалося збити 2 ракети ворога. Та все ж не минулося без жертв. Загинуло 2 людей. З укриття пані Тетяна з колегами чула, як від ударної хвилі розлітаються вікна у їхньому навчальному закладі. У нас є бомбосховище, і мешканці мікрорайону так само до нас приходять в це бомбосховище. Сьогодні у нас пошкоджено 9 віконних рам. Як ви бачите, ми їх закрили тимчасово плівкою. За 2 години вранішньої атаки пролунало 6 вибухів. Уламки пошкодили вікна у кількох квартирах. Знищено склад з мінеральними водами. Ворог цілив по критичній інфраструктурі, інформують в обласній адміністрації. Велику пожежу побороли підрозділи ДСНС. Загинуло 2 чоловіків, які працювали на одному з об'єктів. Це чоловіки 1947 та 1964 років народження. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Це велика втрата, бо відновити і відбудувати можна все, окрім людського життя. Через вранішній обстріл досі без світла залишається один з мікрорайонів обласного центру. Пошкодження насправді незначні. Вони максимально швидко будуть усунуті і все повернеться до, скажімо так, звичного режиму роботи. Мали перекриття тимчасово 2 вулиць. Спеціальні моніторингові групи від ранку збирають інформацію про пошкодження і в інших районах області. Переважно це вибиті вікна. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ІСТВ, єдині новини. Нагадаю, що сьогодні вранці російські терористи випустили по Україні понад 50 різних ракет. Це і кинджали, і крилаті ракети, і балістичні, і керовані авіаційні ракети. Загинуло 4 людей, щонайменше 33 поранено. Молдова відреагувала на чергову атаку рашистів по Україні. Президентка Майя Санду написала на своїй сторінці у Твіттер: «Засуджую останній жорстокий напад Росії на мирні українські міста». Вона закликала міжнародних партнерів прискорити надання необхідної підтримки Україні, аби вона змогла захищати свій суверенітет та право на майбутнє. Нагадаю, напередодні колишній очільник американського ЦРУ Девід Петреус заявив CNN, у разі поразки України Путін не зупиниться на досягнутому. Наступною стане Молдова або одна з країн Балтії, вважає розвідник. Наприкінці року Німеччина передала Україні ще 3 гепарди та більше як 30 тисяч боєприпасів до них. У Міноборони фактам повідомили, що наразі йдеться про уже більше, ніж 50 одиниць, які використовують підрозділи ЗСУ. За 1,5 роки бойової роботи вони блискуче проявили себе у боротьбі з іранськими шахедами, які мало чи не щоночі рашисти запускають по мирних містах і селах. Тож як німецькі зенітні танки захищають українське небо? Та що ще, крім дронів, камікадзе збивають? Христина Величанська поспілкувалася з екіпажем, який, зокрема, обороняє і Київ. Під час масованої атаки на столицю 2 січня ці захисники знищили одразу 2 ракети, вберігши чиїсь життя. За сотні кілометрів від лінії фронту тишу несподівано перериває звук гусеничної техніки. Звичайною дорогою між легкових машин швидко просковзує іноземний зенітний танк. Поки українці чують звук повітряної тривоги, броньований звір уже готовий до полювання. Саме цей німецький гепард прикриває тилові міста і цивільну інфраструктуру, збиваючи дрони, камікадзе і навіть ракети. А це його 3 членів екіпажу. Усі мобілізовані в армію прийшли з початком повномасштабного вторгнення. У цивільному житті шаман був будівельником, Буба – електромеханіком, Велес. До того я працював водителем на КАМАЗі, на швидкій допомозі. А тепер Євген із Харківщини гасає на гепарді. Пішов добровольцем 16 квітня служити, 22-го року. Спочатку ми формувалися як підрозділ ПЗРК, должні бути. Ну, тоді так сталося, що нас відправили в Германію на проходження на курсів гепарда. Там ми проходили, навчалися 40 днів. Теорії полігону. Те, що німецькі військові відпрацьовують декілька років, наші мобілізовані хлопці освоїли за 5 неділь.
Ми ж українці. Перву неділю, напевно, як ми приїхали туди, в Німеччину, просто залазиш якби сюди внутрі, і там дивишся рубільники, їх багато, там якісь екрани, і ти думаєш, блін, а як це все освоїть? А потім воно все, в принципі, набилося. Бо повернувшись, почалась безперервна бойова робота. Нічого складного немає. Там така комп'ютерна гра. І в цій грі спершу важливо обрати місце для ефективного знищення цілей. Ворог постійно аналізує, аби обходити підрозділи ППО, але машина готова і до цього. Вона дуже швидкісна, можна запросто змінювати швидко позицію, переміщатися по пересіченій місцевості. Це наоборот, вона тільки для цього і створена, щоб ми, як мобільна група, ми можемо швидко змінювати позицію. Гепард створений на базі танку «Леопард-1». Попри те, що саме ця установка 78-го року достатньо маневрена та може розвивати швидкість до 65 кілометрів на годину. Плюс гусениць в тому, що вона стабільно стоїть. Вона важка, за рахунок цього пушки краще відпрацьовують. Що уже вполював цей звір, військові креативно залишають позначки на броні. 5 збитих шахедів на цій машині. А на ній військові працюють лише декілька місяців. Іншими такими зенітними танками цьому екіпажу за час служби пощастило збити 7 ракет. Крилаті ракети, да, Х-555. Ну, у нас багато чого не було призначено для того, щоб ракети збивати, а виявилося, що можна. Гепард бачить ціль на відстані 16 кілометрів. Може уразити її на висоті до 3 кілометрів і до 4 на землі. Для цього техніка оснащена 2 радарами. Один із них – це радар стеження. Ось він у нас, він сканує 16 кілометрів. І другий радар, він знаходиться спереді. Це радар захоплення і супроводу цілі. Його дві гармати калібром 35 міліметрів можуть робити більше ніж 1000 пострілів на хвилину. Це моє робоче місце. Я сиджу справа, командир зліва. Володимир показує, звідки веде своє полювання за російськими бляшанками. Каже, 80% усієї роботи виконує техніка. Екіпажу потрібно лише виявити та вдало захопити ціль. Коли починати стріляти, гепард підкаже і навіть дасть прогноз, яка ймовірність можливого збиття. І ще техніка сама має дати дозвіл на відкриття вогню. Якщо в мене немає дозвілу, то я не вистрілю. Немає збиття! Острій! Є збиття, перезахоплення. Влучати в крилату ракету, кажуть, навіть легше, у неї стабільніша траєкторія руху. Свій власний рекорд Володимир встановив, коли в один день збив одразу 3 ракети з перервою у 20 хвилин. Але у цій війні гепарди все ж проявили себе як блискучі ловці шахедів. Його повний боєкомплект – це 640 снарядів, але ця розумна машина вміє їх економити. 6 снарядів у нас на одну ракету пішло, це найменше. Є у нас рекордсмени, 40 снарядів на 5 дронів. А також, ну, можна навіть і на 1-200 вистріляти. Дальність, яким курсом йдуть, як відносно нас вони йдуть, висота, вітер, дуже багато складових. Ну, взагалі, по шахедам вона працює добре. Завдяки технічним можливостям працювати по цілям вдень чи вночі особливої різниці для екіпажу немає. Немає і перепочинку. Росія атакує Україну майже щодня, тож поруч з гепардом військові буквально живуть цілодобово та без вихідних уже 1,5 року. Втім, бійці знають, заради чого, а головне, заради кого вони чатують. То, що ми жили в Харківській області, ми з перших днів бачили, як воно над нами літає, як воно зривається, яку воно шкоду наносить. Зараз те, що ми робимо, я дуже горжусь цим і знаю, що ми захищаємо небо. Христина Величанська, Максим Костенко, «Факти», ІСТВ «Марафон», «Єдині новини». Уже завтра Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони оприлюднить своє рішення стосовно резонансного законопроєкту про мобілізацію, який 2 тижні тому зареєстрував Кабмін. Проєкт можуть ухвалити за основу і далі доопрацьовувати у Раді або відправити на доопрацювання уряду. На цей час остаточного рішення немає, повідомив фактам заступник голови комітету Єгор Чернєв. Урядові пропозиції ретельно розглядали за зачиненими дверима впродовж 3 днів. На засідання приходив головнокомандувач ЗСУ та міністр оборони. За словами Єгора Чернєва, нардепи намагалися залишити статті, які покращать мобілізацію, але водночас не допустити обмеження конституційних прав людей. Найбільше дискусії точилося довкола норми про електронні повістки,
чутки щодо мобілізації людей з третьою групою інвалідності та покарань для ухилянтів. Законопроект давав право ТЦК вносити їх до реєстру боржників та, відповідно, накладати арешт на майно, автомобілі та банківські рахунки. Єгор Чернєв запевняє, що в остаточний варіант документа ця стаття в такому вигляді не увійде. У нас також дуже багато було запитань. І у нас, і у омбудсмена, і в принципі деякі положення цієї норми, вони не конституційні. Зобов'язалися переглянути норму цього і в Міністерстві оборони. Подивимося, з чим вони прийдуть. Вони також разом працюють з представником омбудсмена. У Швеції усі громадяни мають бути готовими до війни. Про це заявило військове керівництво країни. Зокрема, міністр цивільної оборони Швеції вважає, Росія залишається загрозою для всієї Європи. Він наголосив, що ситуація серйозна та закликає пришвидшити модернізацію цивільної оборони. Влада країни акцентує, сильне громадянське суспільство під час війни важливіше, ніж будь-коли. Нагадаю, минулого тижня головнокомандувач армії Нідерландів закликав країну готуватися до війни з Росією. Топ-генерал сподівається залучити до 3000 молодих людей щороку до армії, третина з яких стануть резервістами. Одне з найбільших українських підприємств з виробництва тактичного спорядження постраждало від російської ракетної атаки. 2 січня окупанти вдарили кількома ракетами по цехах компанії «МТАК». Вибухи та пожежа знищили склади з матеріалами на сотні мільйонів гривень, якого мало вистачити на рік безперервної роботи. Через це виробнику доведеться тимчасово зупинити свої потужності. Чи реально нині для бізнесу отримати хоч якусь компенсацію від держави? Та яку ініціативу вирішили запустити підприємці після цієї атаки рашистів? Далі у сюжеті. На цьому відео перші хвилини після удару рашистів по території виробника тактичного спорядження «МТАК». 2 січня під час масштабного обстрілу України окупанти випустили по підприємству 3 ракети Х-101. На місці влучання почалася пожежа. Зараз ми знаходимося на території колишньої території цеху циклічного пошиття, там, де стояли наші новітні автомати циклічного шиття, які робили закріпки, прошивали плитоноски. Загалом зруйновано 3500 квадратних метрів виробничих приміщень. Основний удар на себе прийняв склад з матеріалами та один з нових цехів компанії, що почав роботу вже під час повномасштабної війни. Ось так підприємство виглядало до удару загарбників. Надсучасне обладнання та найдорожчі матеріали, які закупляли в США, Німеччині, Японії. Усе, аби наші захисники мали найкраще спорядження. Тут ось я бачу кордура. Горівша. Це, ми знаходимося зараз на місці, де був склад з матеріалами. Тут були стілажі під 6-9 метрів висоту. Я думаю, що це просто край, який обвалився. Запаси, на які можна було рік працювати. На які можна було цілий рік працювати, випускати продукцію. Та найголовніше, кажуть, у компанії вдалося вберегти життя працівників. Усіх людей вчасно евакуювали в укриття. Збитки ж нині досі рахують. Але точно відомо, це сотні мільйонів гривень. Попри все, МТАК продовжує приймати замовлення та не зачиняє магазинів. Ми намагаємося виконувати всі свої зобов'язання. Якщо люди щось замовили, ми будемо це поставляти. В нас ще є резерви, запаси, які ми зараз активно розпродаємо. Магазини наші працюють, ми не закривалися. Все, що є у нас на інтернет-магазині, все, що показано, що воно в наявності, воно в наявності. На жаль, програми з відшкодування наслідків подібних атак для бізнесу в Україні ще немає. Дискусії щодо створення законопроекту, який би це регулював, у Верховній Раді тривають досі. Юристи ж припускають, скоріш за все, представникам бізнесу доведеться чекати створення Міжнародного фонду відновлення України. Український уряд станом на зараз фокусується на створенні міжнародного компенсаційного механізму, в рамках якого має існувати спеціальний компенсаційний фонд і в рамках якого має здійснюватися відшкодування, в тому числі і бізнесу. Та у самій компанії твердять, зараз фінансової підтримки не просять. Натомість закликають усі волонтерські та благодійні організації донатити на дрони для наших воїнів, аби перетворити гнів на ворога у зброю для наших воїнів. Адже і МТАК до цього обстрілу активно
підтримували українських захисників та передали на фронт понад 600 FPV-дронів. Вже відреагували на ініціативу у фонді «Повернись живим» та пообіцяли постачити 500 ударних БПЛА для Азову. Ми просимо, звертаємося. Ми зараз це зробити вже не зможемо. Власних коштів у нас немає. А якщо у вас є така можливість, допомагайте хлопцям нищити русню. Єгор Ромахло, Максим Костенко, «Факти», СІТІВІ. Єдині новини. І такі новини на цю мить. Більше о 19:00. Далі в ефірі працюватиме мій колега Вадим Карп'як з розмовної студії. Він і представить свого гостя.